Сьогодні приготуємо неймовірний торт червоний оксамит, який є улюбленцем багатьох. Цей чудовий десерт ідеально підійде для будь-якого свята. Для приготування нам потрібно 260 г кефіру кімнатної температури. До нього додаємо червоний барвник 2 чайні ложки і все добре перемішуємо. Колір повинен вийти дуже насиченим. Далі приготуємо бісквіт для торта. Для цього беремо 120 г вершкового масла кімнатної температури, додаємо дрібку солі, 250 г цукру, 10 г ванільного цукру та 50 г рослинної олії і все збиваємо до пишності. Далі додаємо 2 яйця і знову трішки перемішуємо. Додаємо 1 чайну ложку яблучного оцту або лимонного соку та кефір з барвником. І ще раз все добре перемішуємо. Завдяки цьому колір стане більш яскравим. Додаємо частинами обов'язково просіяні 340 г муки, 5 г какао, 1 чайну ложку розпушувача та пів чайної ложки соди. Перемішуємо на низьких оборотах, поки тісто не стане однорідним. Надто довго перемішувати не потрібно. На цьому етапі можна додати трішки барвника, якщо колір тіста став не таким яскравим. Випікати коржі краще у двох формах, тоді коржі будуть рівніші та без золотої скоринки. Але якщо у вас немає двох однакових форм, звичайно можна випікати в одній. Викладаємо тісто у форму, розрівнюємо та накриваємо фольгою. Також робимо декілька отворів зверху. Випікаємо у розігріті до 170 градусів духовці 25 хвилин під фольгою та 15 хвилин без фольги. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Залишаємо корж у формі на 10-15 хвилин охолонути, тільки тоді дістаємо. Щоб коржі при розрізанні не крушилися, їх треба охолодити в холодильнику, тому дуже зручно випікати бісквіт з вечора. Після охолодження зрізаємо нерівності на коржі, якщо у вас є, потім їх можна використати у декорі. Бісквіт виходить дуже ніжний і м'який. Розрізаємо бісквіт на 3 частини. Також за бажанням можна приготувати полуничну начинку. Для цього беремо полуничне пюре, яке може бути як і зі свіжих, так і заморожених ягід. Додаємо 100 г цукру та 25 г кукурудзяного крохмалю. Також обов'язково додаємо 40 г лимонного соку або дрібку лимонної кислоти, щоб полуниця не втратила колір. Варимо на середньому вогні, постійно помішуючи декілька хвилин, щоб заварився крохмаль. Та залишаємо охолонути. За цей час приготуємо крем. Для нього всі продукти повинні бути холодні. Беремо 750 г крем-сиру, 750 г вершків жирністю 33-36%, 190 г цукрової пудри та 2 чайні ложки ванільного цукру та все збиваємо. Якщо ви не будете покривати торт зверху кремом, кількість інгредієнтів можна зменшити. Якщо ж ви будете використовувати цей крем для вирівнювання, зразу відкладіть частину крему. Викладаємо на тарілку перший корж та покриваємо рівномірно кремом. Далі, якщо готуєте торт з полуничною начинкою, робите невеликий бортик з крему та всередину викладаємо частину начинки та рівномірно розподіляємо.
Зверху на начинку також додаємо трішки крему. Все те саме повторюємо з наступним коржем. Викладаємо останній корж та добре притискаємо. Далі покриваємо торт зверху кремом. Також торт можна покрити крихтами з залишків бісквіту та квітами з крему. Все на ваш смак.